За мить у фактах, двоє поранених наших бійців. Дивіться останні новини зі Східного фронту. Швидкість 50 км на годину. Факти провели експеримент. Чи дотримуються водії нових правил? Ви здивуєтесь. Рибний бізнес. Як буковинець у штучних умовах вирощує десятки тонн форелі та осетрових? Та що заважає йому розвивати свою справу? Бізнес у соцмережах. Як зірки інтернету заробляють на своїй популярності і вашій активності? Машини у стилі хай-тек. Автошоу в Детройті продовжує вражати. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. Насамперед, новини з передової. За добу там поранено двох наших бійців. Який стан хлопців, запитаємо в Анастасії Федченко. Вона працює у зоні АТО. Настю, вітаю, чекаємо від тебе подробиць. Доброго ранку, Наста. Двоє українських армійців поранені внаслідок ворожих обстрілів. Нині вони у шпиталі. Стан їхнього здоров'я медики оцінюють як задовільний. Кремлівські найманці били по Водяному на Приазов'ї з мінометів калібру 120 мм, заборонених мінськими домовленостями. На Луганському напрямку окупанти накрили з міномета калібру 82 мм Троїцьке, а по Луганському стріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Тактику ворога бійці пояснюють просто. Противник проводит провокационные обстрелы, то есть старается вскрыть нашу систему огня. Вони проводять інженерні роботи. Світлодарська дуга – одна з найгарячіших ділянок фронту. Тиші тут немає. Кремлівські найманці відкривають вогонь по наших позиціях у день. Переважно застосовують великокаліберні кулемети ДШК та «Утьос». Ближче до вечора стріляють із автоматичних станкових гранатометів. Проте і міномети на світлодарській дузі – не рідкість. Б'ють окупанти, аби спровокувати українських армійців на вогонь у відповідь і звинуватити у зриві перемир'я. Причому з кожним днем інтенсивність обстрілів збільшується. Наші армійці очікують на можливу ескалацію конфлікту. Вони підганяють техніку, по нашим даним, побільше, побільше. І з-за цього буде продовження, вони стараються продовжувати. В атаку вони точно не підуть, тому що проти нас краще не йти. Як ви вже зрозуміли, українські військові у гарному настрої та готові до будь-якого розвитку подій. Ну, а ми і далі стежимо за ситуацією на фронті і більше вже в наступних випусках. Насте? Я вам дякую. Це була Анастасія Федченко, наш кореспондент із зони АТО. Врегулювання конфлікту на Донбасі – один із пріоритетів ООН на цей рік. Про це заявив генеральний секретар Об'єднаних націй Антоніо Гутереш під час виступу перед представниками держав-членів міжнародної організації щодо конфліктів на європейській території. Потрібно вийти з паралічу, через який тривають європейські конфлікти, наголосив він. Сьогодні в НАТО говоритимуть про реформу української армії та ситуацію на Донбасі. У штаб-квартирі Альянсу засідання військового комітету НАТО на рівні начальників генеральних штабів, на яке запросили і українську делегацію на чолі з начальником генштабу Віктором Муженком. Українська сторона поінформує західних партнерів про розвиток наших збройних сил, а також про ситуацію на Сході. Напередодні нинішнього засідання у штаб-квартирі НАТО відкрилася фотовиставка про російську агресію проти України нашого фотографа і волонтера Дмитра Муравського. Ще два місяці під особистим зобов'язанням такий запобіжний захід продовжив суд стосовно патрульного поліцейського Сергія Олійника, який два роки тому переслідував порушників та смертельно поранив 17-річного хлопця. Напередодні розпочався розгляд справи по суті. Прокуратура попросила продовжити запобіжний захід, і суд задовольнив клопотання. Однак з посади поліцейського не відсторонили. Нині він експерт у відділі зв'язків із громадськістю. Суд впевнений, це не заважатиме розслідуванню. Наступне судове засідання 30 січня, нагадаю, 7 лютого 2016-го патрульний Олійник під час переслідування БМВ Кемчало на високій швидкості застрелив 17-річного хлопця. Той був одним із чотирьох в машині. Перед тим, як відкрити вогонь, правоохоронці кілька разів попереджали порушників через гучномовець. Вже понад два тижні в Україні Кабмін обмежив швидкість у населеному пункті до 50 км на годину плюс 10. Каталізатором до запровадження нових правил стала резонансна смертельна аварія в Харкові, коли «Лексус», за кермом якого перебувала Олена Зайцева, на шаленій швидкості врізався у натовп людей на зупинці.
Тоді загинули шестеро і п'ятеро постраждали. Робити щось із ситуацією на дорогах України потрібно було давно. Обмежувати швидкість, штрафувати більше, відбирати права, бо їздять у нас хто як хоче. Ми вирішили провести експеримент, чи дотримуються водії нових обмежень, чи почали їздити повільніше. Тетяна Доцяк із Харкова з нами наживо. Таню, доброго ранку, то чекаємо від тебе інформації щодо запровадження нових правил, як водії їх дотримуються. Доброго ранку, Настю. Як з'ясувалося, закон існує лише на папері, а дотримуються його лише одиниці водіїв. От, наприклад, ми зараз перебуваємо на Білгородському шосе. Це одна з жвавих магістралей Харкова. Зараз час пік, водії поспішають на роботу, везуть дітей до школи, тож розганяється чи не кожен другий. Зміни до правил дорожнього руху Кабмін ухвалив ще в кінці минулого року, але їздити 50 км на годину в населеному пункті готові далеко не всі водії, кажуть, запізню. На роботу, заторів може побільшати, а от правил дотримуються переважно ті, хто і раніше їх не порушував. Водитель несе відповідальність за безпечність на дорозі. Тому, якщо він нормальний, цей водитель, то він їде безпечно. І закони ці не потрібні були взагалі. Скажімо, я вам повинен сказати, що кількість травм на дорозі ніяк не зменшиться з цим законом. Я, в принципі, завжди так і їздив, 50-60. Ну, конечно, ты на этой скорости больше можешь среагировать раньше. И машина может быстрее затормозить. Все как бы может произойти быстрее. Поэтому, как бы, если придерживаться, то все будет хорошо. У поліції кажуть, коли їдеш 60 км на годину, то гальмівний шлях під час екстреної зупинки 60 метрів. Якщо швидкість 50 км на годину, то лише 40. Відтак збільшуються шанси пішохода вижити у разі аварії. А от дорожні активісти впевнені, покращити сумну статистику могло б покарання абсолютно всіх порушників, незалежно від рангу чи гаманця. Реальный контроль за соблюдением скоростного режима в 60 км в час. Вот если бы его внедрили, если бы все ездили 60, то проблем бы не было никаких. За два тижні нових правил поліцейські не склали жодного протоколу про перевищення швидкості. Адже радари, які використовували їхні попередники, нині не сертифіковані. Ловити порушників у кущах не мають права, а камер відеофіксації у Харкові немає. І коли їх встановлять, не знають ні в поліції, ні в мерії. Наразі патрульні поліцейські проводять профілактичну роботу, пояснюють водіям нововведення з приводу швидкісного режиму, коли зупиняють за якісь інші правопорушення. Штрафи поки лишилися незмінними – 255 гривень у разі перевищення швидкості на 20 кілометрів. Тобто штрафуватимуть поліцейські, якщо їздити від 70 кілометрів на годину. Якщо перевищувати швидкість на 50 кілометрів, адмінпротокол буде виписаний на 510 гривень. Ми ж вирішили влаштувати власний експеримент, аби підрахувати, наскільки збільшиться бюджет, якщо поліцейські почнуть штрафувати водіїв. На одній із пожвавлених магістралей Харкова рухалися зі швидкістю 69 км на годину. Тобто всі, хто нас обганяли, кандидати на протокол за адмінпорушення. І за 5 хвилин нас обігнали 18 автомобілів. Тож навіть за цей короткий проміжок часу бюджет міг поповнитися майже на 5 тисяч гривень. А от щодо збільшення штрафів на більш ніж 3 тисячі гривень, поки це лише законопроект, нардепи ще мають його розглянути. До речі, там є і пункт про кримінальну відповідальність за кермування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Настю? Я вам дякую. Це була Тетяна Доцяк, наш кореспондент із Харкова, про ситуацію там на дорогах. Рибний бізнес. На Буковині один підприємець вирощує у штучних умовах десятки тонн форелі та осетрових. Справа не з легких. Дороговартісні обслуговування басейнів і корми для риб, які купують за кордону. Свою продукцію чоловік продає українським супермаркетам та ресторанам. Проте розвивати вітчизняний ринок королівської риби непросто, адже 65% в Україні імпортної продукції, а могло б бути навпаки. Що заважає? Далі у нашому репортажі. І ще 16 років тому на цьому місці було сміттєзвалище. Левон Тертирян власноруч взявся розгрібати непотріб. Тепер у нього 17 басейнів. Тут вирощують форель, осетра та стерлядь. Називається форель янтарний.
Растет немножко медленнее, чем радужный, но красивый, очень и вкусная рыбка. Тільки форелі тут вирощують 7 видів. Ця риба вибаглива, потрібен якісний корм, його завозять з-за кордону. Та система циркуляції води. На очищення басейнів витрачають багато. Усі водогони в землі, це кілометри труб, там циркулює джерельна вода. Це сибірський осятер. Погає його, де то буде. Кілограм 25, може бути. Рибу тут продають лише партіями. Клієнти, великі супермаркети та магазини. Вартість форелі – 130-150 гривень за кілограм, а осетра – 200 гривень. Рибу вирощують не тільки для споживання, з неї беруть ще й ікру. Тарас працює тут, відколи заснували підприємство. Ось ця альбіносна стерлядь – його улюблениця. Ще її називають блондинкою. Буковинцям вдалося з 5 маленьких мальків виростити десятки тонн риби. Виключення в природі. Не дуже мало, це рідкісна риба, і дуже мало. Цінна екзотикою, цінна ікрою. На підприємстві також вирощують стрункову форель, місцеву аборигенку, яка опинилася на межі вимирання. Утім, для промислової переробки її не використовують, невигідно, а випускають у місцеві ріки. Такими мальками ми зариблюємо природні водотоки Карпатського регіону. Зокрема, цього року ми будемо зариблювати, цього місяця навіть, випустимо в річку десь 10 тисяч штук малька. У цих басейнах до 100 тонн осетрових та 70 тонн форелі. Перед новим роком продали з 80 тонн риби. Держава зменшила мито на ввіз іноземної рибної продукції, а ось на доставку кормів для риби – ні. Тож невеликим підприємствам займатися рибними промислами в Україні невигідно. Тому нині на українському ринку 65% рибної продукції з-за кордону і лише 35% від вітчизняного виробника. А могло бути навпаки. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, «Факти», ICTV. Керівництво Євросоюзу не втрачає надії переконати Британію відмовитися від Брексіту. Лондон все ще може передумати навіть на цьому пізньому етапі і повернутися до членства в ЄС, вважають президент Європейської ради Дональд Туск і очільник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Туск напередодні, виступаючи в Європарламенті, запевнив, якщо британці змінять наміри, двері для них в європейській спільноті залишаються відчиненими. Жан-Клод Юнкер підтримав цю думку. Нагадаю, якщо Британія не змінить курсу, то її вихід із ЄС відбудеться в березні наступного року. Втім, Україні деталі активніше лунають заклики до нового референдуму щодо Брексіт. Ожиріння. Таку проблему зі здоров'ям має американський президент Дональд Трамп. Її виявили під час планового медичного обстеження першого, відколи Трамп посів президентське крісло. Про його результати напередодні доповів журналістам лікар Білого дому Ронні Джексон. Трамп при зрості 1,90 м важить 108,5 кілограмів. Очільникові США прописали фізичні вправи та дієту. В іншому стан здоров'я 71-річного Трампа відмінний, сказав Джексон. У нього багато енергії та витривалості, він не палить, не вживає алкоголю. У Трампа неймовірно хороші гени, додав він. І це ще не всі факти. Далі у випуску ви дізнаєтеся про таке. Негода насувається, де і коли найбільше засніжить. Кір, вже в Польщі небезпечну хворобу привезли сусідам українські заробітчани. Як заробляти в інтернеті, в чому секрет популярності зірок Інстаграму та як її досягти цієї популярності. Від сьогодні в Україну йдуть потужні снігопади і більшість регіонів засипле. Про це попереджає гідрометцентр. Вже знеструмлені 15 населених пунктів у 3 областях. Ускладнено рух у гірських районах Закарпаття на ділянках траси Київ-Чоп. Хуртовини йдуть у Карпати, на північ у Чернігівську та Сумську області, у центральний район на Черкащину, Полтавщину та Кіровоградщину. А на півдні та сході додасться ще й дощ. Синоптики прогнозують 40 сантиметрів снігу. У столиці сніжить вже зараз. Тут випаде до 20 сантиметрів. Ускладнить ситуацію сильний вітер 15-20 метрів за секунду. Також на половині території України ожеледиться. Поліція закликає водіїв обмежити пересування власним транспортом. Епідемія кору дісталася Польщі, повідомляють місцеві ЗМІ. За їхніми даними, 6 захворілих українські заробітчани, які працюють на м'ясокомбінаті у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Тамтешній санінспектор повідомив, 5 людей потрапили до лікарні з підозрою на кір, у 4 діагноз підтвердився, ще один чекає на результати. 6 випадок захворювання зафіксували тиждень тому. 700 працівників у м'ясокомбінату вакцинують, аби не допустити поширення хвороби. Продукція підприємства безпечно, запевняють експерти.
За підсумками 2017 року до Антимонопольного комітету України надійшло понад 5 тисяч скарг, які стосуються публічних закупівель. Для порівняння, за 2016 їх було 3 тисячі. Нині більшість скарг стосуються сфери будівництва, закупівлі нафтопродуктів та медичного обладнання. За цими зверненнями порушників зобов'язали усунути шкоду державі на загальну суму 37 мільярдів гривень. Що стосується підвищення цін на пальне, яке відбулося у 2016 році, тут Антимонопольний комітет визнав, між великими мережами АЗС справді була змова. На них наклали штраф у 204 мільйони гривень. Почали розслідування і щодо вже цьогорічного здорожчання пального. В четвертому кварталі 2017 року було розпочато розслідування по ситуації на ринку скрапленого газу. Наразі це розслідування вже завершується. Одночасно з цим досліджується діяльність основних гравців на ринку щодо поточного збільшення цін на бензини. Стали відомі імена лауреатів цьогорічної премії «Людина року 2017». За звання «Митець року» боротимуться акторка Рима Зюбіна, диригент і композитор Віктор Гуцал, а також балетмейстер Раду Поклітару. Кращим спортсменом 2017-го можуть стати тенісистка Еліна Світоліна, плавець Михайло Романчук або боксер Олександр Хижняк. Оберуть і телевізійного журналіста року серед претендентів на перемогу ведучий програми «Свобода слова» на ICTV Вадим Карп'як. Усього ж 16 номінацій, зокрема меценат, підприємець, міський голова, фінансист, аграрій, промисловець року. А от імена володарів національних нагород ми дізнаємося 24 березня на 22-й за рахунком церемонії премії «Людина року». Обирали їх за чіткими критеріями. Висока фаховість, по-друге, публічність, по-третє, патріотичність. Зараз неможливо бути фахівцем, фаховим і непатріотичним. І по-четверте, це соціальна відповідальність. Я вважаю, що ці чотири складові, вони є тими, які можна узагальнити лауреатів. Соціальні мережі тепер не лише спосіб спілкуватися, а й можливість заробляти. Чим більше ви популярні, чим більше вашу сторінку переглядають, тим більше грошей. Зазвичай це кошти, які вам платять за рекламу. Деякі зірки соцмереж навіть роботу кидають і займаються тільки тим, що ведуть активне інтернет-життя. Як от наш наступний герой Павло з Польщі, як стати зіркою соцмережі? Репортаж кореспондента Радіо Свобода Сергія Іванова. Схоже, лише спорт відволікає Павла Лодзяка від улюбленого заняття. Та ненадовго. Чекайте, я ж маю інстаграм відкрити. Ось все, що мені треба. Фотоапарат, щоб гарні фото робити, комп'ютер і, звичайно, телефон. Соцмережі стали основним заняттям 35-річного Павла після того, як образ сивовласого атлета набув шаленої популярності. Найпопулярніша до цього часу фотографія з моєю дружиною. Ось це фото. Майже 100 тисяч лайків і понад 3,5 мільйони переглядів. Хоча ще кілька років тому мало хто захотів би поставити лайк під його фото. Між цими фото приблизно 10 років. Хоча соцмережі – це різновид форми спілкування між людьми, давайте не забувати, що це також бізнес. Головне їх завдання – заробляти гроші за допомогою виховання потрібної особистості. Дійсно, захоплення соцмережами змінило життя Павла кардинально. Перед популярністю я був у поганій формі. Я мав тоді роботу по виїздах, часто їздив у відрядженнях, дуже погано виглядав і тоді вирішив перестати так працювати. Сімейне життя родини Ладзяків теж не витримало популярності і навіть ім'я Павел змінив. У соцмережах він – польський вікінг. Все, білої бороди більше немає. Це форма іміджу, характерна для всіх медіа. Наприклад, на обкладинці журналу ви бачите чарівну жінку, а на вулиці вона вже не така красива. Це такий процес самоствердження. Коли він вас поглинає, то забирає час і зусилля. Правильне харчування, відбірні продукти і багато тренувань. Тільки тоді, за словами Павла, можна очікувати на результат. Сьогодні я повинен о 16:00 опублікувати своє фото, а вже 16:11. Ага. А в тренажерному залі подивимось, скільки лайків воно набере. Дорогою ми назбирали 2000 лайків за 30 хвилин.
популярність росте. Та яка ціна такої популярності? За даними британського дослідження, половина опитаних користувачів соцмереж визнали погіршення свого настрою через порівняння свого життя з іншими. Та зірки соцмереж свою місію бачать інакше. Я в інстаграмі для того, щоб когось надихати. Він став моєю роботою, навіть більше. Я більше нічим не займаюся. Єдиний дохід Павла сьогодні – спонсорські кошти, сума яких більша за зарплату тренера. І, судячи за все, заробіток зростатиме. Адже, за прогнозами науковців, до 2020 року кількість користувачів соцмереж збільшиться ще на півмільярда. Сергій Іванов, Павло Холодов, Радіо Свобода, спеціально для фактів ICTV. Чинний президент Франції написав еротичний роман про нинішню дружину, коли був підлітком. Про це згадується в іншій книзі про долю першої леді Франції. Сьогодні це видання з'явиться у французьких книгарнях. Книжка називається «Звільнена», імена героїв у ній змінені, втім читачів вже поінформували, про кого йдеться. Нагадаю, Бріжит Макрон старша за чоловіка на 24 роки і свого часу була його вчителькою. Книгу про неї Еммануель написав приблизно в той час, коли вони познайомилися. Йому тоді було 16, а Бріжит була заміжня. Хлопець міг лише про неї мріяти, та вже тоді поклявся, що рано чи пізно вона стане його дружиною. Неймовірні концепт-кари, які представили на автошоу в Детройті, покажемо буквально за хвилину, а поки огляд українських видань. Спалах кору по-справжньому налякав українців. У багатьох містах дітей без довідок про щеплення не пускають в школи та садки. В інших просто продовжили канікули, сподіваючись, що за цей час свідомі батьки вакцинують своїх чад. Однак в батьківському середовищі таке рішення сприйняли неоднозначно. Багато хто угледів цій забороні дискримінацію та порушення конституційного права на освіту. Чи справді законна така заборона, читайте в газеті «Комсомольська правда» в Україні. Актор «Дизель-шоу» та один із засновників «Дизель-студіо» Єгор Крутоголов часто грає ролі недолугих чоловіків. Дружина Катя працює фотографом «Дизель-студіо», тож часто присутня на знімальних майданчиках. Сцени з поцілунками переживає спокійно, без ревнощів. Каже, в житті Єгор – зірцевий чоловік та батько. Ексклюзивне інтерв'ю Єгора Крутоголова та його дружини Каті читайте в журналі «Тєлі неділя». Катерина Рудешко, «Факти ICTV». Футуристичні у стилі хай-тек на нинішній автовиставці в Детройті чимало концепт-карів. Найяскравішим цього року називають дітище Тойоти, схожа на іграшкового робота машинка із задніми крилами, що одночасно служать дверима. На додачу вишуканий салон із дивовижною підсвіткою та ліхтарі, які світять наче з-під металу. Чимось подібну модель електрокросовера показала китайська компанія GAC. А от динозаври авторинку, такі як Альфа Ромео, Мерседес і BMW, стримані ще у припущеннях. Їхні концепти – це переважно варіації моделей, що свого часу стали хітами. Подібно вчинив і Форд, оновив класичну модель Mustang Bullitt, а презентуючи її, виставив і прототип епохи 60-х. Нагадаю, Mustang Bullitt названий так завдяки оскароносному фільму про лейтенанта поліції Френка Буліта у виконанні відомого актора та автогонщика Стіва Маквіна. Стрічка вийшла на екрани 1968-го, тобто півстоліття тому. Ну а зараз новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. Вітаю, Настя, лише кілька годин тому закінчилися матчі українок на Australian Open, і ми тішимося їхніми перемогами, адже вони продовжують перемагати і вже пробилися до третього кола. Одразу три вітчизняні спортсменки вийшли до 1/16 фіналу. Наша Катерина Бондаренко несподівано легко здолала 15-сіяну росіянку Анастасію Павлюченкову 6-2, 6-3. Йде далі і наймолодша учасниця австралійського гренслему, 15-річна Марта Костюк. За іронією долі, в третьому колі їй протистоятиме перша ракетка України Еліна Світоліна. Ще однією українкою в третьому колі може стати Леся Цуренко, яка після перемоги над росіянкою Віхлянцевою завтра зіграє проти польки Агнешки Радванської. 15-річна Марта Костюк продовжує йти слідами легендарної Мартіни Хінгіс. Українській рекордсменці цьогорічного Australian Open знадобилося лише два сети, щоб вийти до третього кола турніру. При цьому насолити місцевій публіці. Адже Костюк з рахунком 6-3 та 7-5 обіграла австралійку Олівію Роговську. Так українці вдалося повторити досягнення Хінгіс, яка у 1996 році у віці 15 років та 4 місяці успішно здолала стадію однієї 32-ї фіналу.
Переможно виступає на австралійських кортах і перша ракетка України Еліна Світоліна. Четвертий номер світового рейтингу у непростому поєдинку здобула вольову перемогу над чешкою Катериною Синяковою. Матч тривав понад 2 години і завершився перемогою Еліни 4-6, 6-2 та 6-1. Тепер в третьому колі Australian Open чекає українське дербі. Еліна Світоліна зіграє саме проти 15-річної Марти Костюк. Успішно розпочав захист титулу швейцарець Роджер Федерер. 36-річний тенісист трішки більше, ніж за 1,5 години розібрався зі словенцем Аляжем Бедене 6-3, 6-4 та 6-3. Перемогою виступи швейцарця на корті не зупинилися. Після матчу Федерер лишився дати інтерв'ю. Причому роль журналіста виконав американський актор та комік Уілл Феррелл, який ставив доволі незвичні питання. Роджере, сьогодні ти виглядав як газель на корті. Ти міг би описати стиль своєї гри як у граційної газелі? Можливо, а може і ні. Не схоже, що мене з'їли в кінці. Роджере, тобі 36 років, але здається, що ти взагалі не старієш. Ти відьмак чи вампір? Не знаю навіть. Значить, вампір. Вдало стартував у Мельбурні і рекордсмен за кількістю перемог на Australian Open і Новак Джокович. 30-річний серб, який пропустив майже півроку через травму ліктя, розгромив у 3 партіях американця Дональда Янга. 6-1, 6-2 та 6-4. Олександр Якуба, «Факти», ICTV. Тим часом лідери українського футболу і далі готуються до весняної частини сезону. Донецький «Шахтар» у турецькому «Белеку» провів 2-й день своїх тренувальних зборів. На ранковому тренуванні футболісти переважно зосередилися на вправах для витривалості, координації та контролю м'яча. Індивідуально від партнерів займалися захисники «Ордець» та «Хочолава», які зазнали напередодні незначних ушкоджень. До своїх колишніх одноклубників завітав Олександр Кучер. Його «Кайзері Спорт» також проходить збори в «Белеку». Після дружніх обіймів Кучер повернувся до турецької команди. Гравці «Шахтаря» продовжили роботу в тренажерній залі. Вечірнє тренування «Шахтаря» пройшло без футбольних м'ячів, але під гуркіт штанг та гантелей. Всі без винятку від кремезного п'ятого до мініатюрного Бернарда у поті чоля працювали над міцністю своїх м'язів. Силові навантаження у 3-й день зборів в іспанській Марбелі чекали і на гравців «Динамо Київ». Після ранкової розминки та квадратів футболісти також взялися за гирі та штанги. А завершивши виснажливе силове навантаження, динамівці провели ще й невеликий футбольний турнір, розділившись на 3 команди. Повернувся до складу Пантіч, який переніс вірусну інфекцію. Ось прооперований місяць тому Циганков поки займається індивідуально. За 2 дні на «Динамо Київ» чекає перший суперник на цих зборах – 7-й за силою клуб Швейцарії Сант-Галлен. А ось від віснажливих тренувань він може вже і не перейматися. Принаймні так вирішив для себе Роналдіньо, один з найтехнічніших і славетніших бразильців, і оголосив про завершення футбольної кар'єри. Останні 2 сезони 37-річний атакуючий півзахисник грав за міні-футбольні клуби в Індії. Фактично з великим футболом зав'язав ще 2015-го, коли пішов з Луміненце. А за 10 років до цього він підкорив Європу, перейшовши до Барселони з ПСЖ за 32 мільйони євро. Бразилець став головною зіркою каталонців. Двічі поспіль з Роні Барса вигравала чемпіонат Іспанії та Лігу чемпіонів 2006-го, а його фінти та голи принесли Роналдіньо золотий м'яч. Перехід у Мілан був менш вдалим, і після 3 сезонів в Італії він повернувся в Бразилію. За національну збірну Діньо відіграв 42 матчі, забивши 33 голи. 2 з них тоді ще юний Роналдіньо проявив на Мундіалі 2002-го, ставши чемпіоном світу. Хокейний клуб «Донбас» встановив новий рекорд українського чемпіонату. Переможна серія донечан сягнула 28 матчів поспіль, перевершив своє ж попереднє рекордне досягнення «Донбас» у домашній грі з «Галицькими левами». Гості особливо і не намагалися зіпсувати свято лідерові УХЛ. Стартовий період завершився з рахунком 3-0 на користь «Донбаса». Ще 4 шайби в воротах галичан побувало в 2-й 20-хвилинці. І лише в останньому періоді гості спромоглися розмочити рамку «Донбаса», щоправда, і самі пропустили ще двічі. 1-1 перемога ХК «Донбас». Найкращим цього вечора на майданчику був Віктор Захаров, на рахунку якого 1 гол та 3 результативні передачі.
Повернув не туди і з фаворита перетворився на невдаху. Як страшний сон пам'ятатиме 10-й етап ралі Дакару Кевін Бенавідес. Аргентинський мотогонщик вдало розпочав етап і так поспішав очолити загальний залік, що разом з кількома гонщиками поїхав помилковим шляхом. В результаті невдахи змушені були повертатися майже до другої стартової точки. Втратили понад 40 хвилин. Такі помилки головних конкурентів були на руку австрійцю Матіасу Валькнеру, який виграв етап і очолив особистий залік. У перегонах позашляховиків Стефан Петрансель тріумфував на 10-му етапі та став головним переслідувачем свого напарника Карлоса Сайнца. Щоправда, відставання від іспанця все ще серйозне – 50 хвилин. Катерець Насаля Ретія опустився на третє місце в загальному заліку. Факти для нас завжди на першому місці. Переконайтеся, в цьому 12.45 новий випуск вже готуємо. Обов'язково дочекайтеся, буде багато цікавого на нашому сайті. Адреса зараз на ваших екранах. Гарного дня і до зустрічі в 12.45. На все добре.